Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Андрій Усов. У Херсонському художньому музеї відкрилась нова експозиція «Українське мистецтво 19-20 століть та початку 21-го». Виставка проходить в рамках проєкту «Україна. Від народного мистецтва до модерну». Близько 140 картин живопису та скульптуру представлено з фондів художнього музею на новій експозиції. Вони розкривають розвиток українського мистецтва з 19 століття і до сьогодні. Тут є роботи таких відомих художників, як Миколи Пименєнка, Миколи Скадовського, Кирияка Костанді та інших. В рамках виставкового проєкту «Від народного мистецтва до модерну» ми також представляємо нашому глядачу виставку сучасного українського живопису. І також ця експозиція супроводжена творами декоративного житкового мистецтва. В цій експозиції ми представили твори найвидатніших українських художників 20-го століття, серед яких, перш за все, Олексій Олексійович Шовкуненко, ім'я якого носить наш музей, також твори Тетяни Яблонської, теж дуже відомої української художниці, метра українського живопису, Сергія Шишка, Тамари Хітрової. В рамках проєкту «Україна. Від народного мистецтва до модерну» представлено 5 нових виставок. Одна з них – це українське мистецтво 20-21 століть. Я стою біля великого полотна, яке належить Івану Миколаєвичу Шульгі, який народився на Херсонщині, в Скадовському районі, в селі Михайлівка. Цікаво, що художник звернувся саме до українського такого традиційного сюжету, до козацтва. І картина, вона такого епічного характеру, вона називається «Пісня запорожців», але вона сповнена такого життєстверджуючого пафосу. І відчувається, що художник цією картиною хотів підкреслити силу, міць взагалі українських воїнів, які вистояли у війні. І таким чином можна сказати, що відчуваються патріотичні почуття художника. Розпочинались фонди з кількох сотень картин. Світлана Афанасьєва – одна з тих, хто приймав перші художні твори, які стали основою колекції. Ми обрабатували колекціонера Гордон, только не Гордон, не Дмитрий Гордон, это московский коллекционер, который обладал совершенно уникальной коллекцией работ конца 19-го, начала 20 века, и мы каким-то образом получили коллекцию Врубеля, керамик Врубеля. Колекцію Херсонського художнього музею започатковано 40 років тому. Сьогодні в ній понад 12 тисяч експонатів. Це живопис, скульптура, роботи декоративного житкового мистецтва. Я бачила багато колективів в музеї, багато составів. Зараз найменший, але я би сказала, найтворчіший, наймобільний і найтрудоголічний, тому що ці 5 научних співробітників и замдиректора по науке, замдиректора по хозчасти, они делают огромное дело. 40 лет назад в городе Херсоне был открыт совершенно уникальный художественный музей, который открыт был более 100 лет назад. В годы войны он был разорен и вывезен. И будем считать отсчет 40 лет в этом здании. У нас сегодня праздник, день рождения. Но, как заметила коллега с Донецкого музея, нет, вам не 40, вам 140 по истории. Сегодня коллектив музея пригласил бывших сотрудников музея, пригласил друзей музея, всех, кто любит и всегда с нами. Світлана Піцан, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». Сьогодні у Херсоні влаштовуватимуть розваги до Дня захисту дітей. Захід розпочнеться о 9:30 за адресою Суворова, 29. Організовує свято «Корабельна» у місті Херсоні Рада. Її очільниця Наталія Чорненька нам розповіла телефоном, що от цікавого очікує на малечу сьогодні.
запрошуємо дітей нашого району, які мають проблеми зі здоров'ям, вони маловільні, і тому саме для цих дітей, для цієї категорії будуть їх вітати і займатися з ними аніматори. Я думаю, буде весело. Приходьте, будуть подарунки, ігри, різні забави. На свято запрошую дітей з інвалідністю та усіх, хто буде поруч з місцем його проведення. Також Наталія Чорненька повідомила, що подібні заходи сьогодні відбуватимуться на 6 локаціях, як на території Корабельного району Херсона, так і за його межами. На вулиці Суворова працюватиме наша Світлана Піцан. Її репортаж дивіться у Таврійських новинах протягом дня. А на цьому наш випуск завершено. Про погоду розповість мій колега Антон Коломієць. А я з вами зустрінусь вже за 25 хвилин. Ранок на Скіфі триває. До побачення.